Гадаєш, ти мене образив, коли бандерівцем назвав? На це тобі скажу одразу, я їм не був. Тепер вже став. Сприймаю це як нагороду, звання, присвоєне за те, що сином став свого народу. Любов і почуття святе. Люблю безмежно рідний край, цю чарівну магічну мову, дарований Всевишнім рай, красу дівочу чорноброву. Люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракують навіть слів освічитися Україні. А ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш. Не я до тебе. Ти прийшов на мою землю і тут гидиш. Іди подалі від гріха. Моє терпіння небезмежне. Нехай святиться у віках, в Борні здобута незалежність. Слава Україні! Все, кінець.